вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні вже п'ятниця, 5 травня. І спочатку коротко основні теми випуску. Бійка на Соборній. Молодики активно з'ясовували стосунки, чим закінчилися нічні пригоди. Далі у сюжеті. У Миколаїві запрацював реєстр комунального майна. Яку інформацію містить ресурс, дізнавались наші кореспонденти. Він випав з 5-го поверху, втім залишився живим. Історія про щасливий порятунок та подальшу реабілітацію у випуску далі. У Миколаєві почали вшановувати ветеранів Другої світової. Зранку посадовці відвідали пацієнтів обласного госпіталю. Отже, масова бійка в центрі Миколаєва. Надвечір поблизу Каштанового скверу підлітки активно з'ясовували стосунки. Після суперечок в хід пішли кулаки. Як наслідок, одного хлопця травмовано. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини. Масова бійка на Соборній сталася після 20-ї. Двоє молодиків спочатку голосно сперечалися, потім почали битися. За декілька хвилин групи підтримки з обох сторін між собою з'ясовували відносини. Перехожі викликали правоохоронців. Замить одному з учасників бійки стало зле. Від удару по голові хлопець втратив свідомість. Медики швидко прибули на Соборну, діагностували черепно-мозкову травму. Щодо конфліктної ситуації наразі розбираються правоохоронці. На місці працювали 4 екіпажі, так як діти приймали участь більше, мабуть, 40 осіб. Значить, в результаті охоронцям порядка вдалося затримати 5 осіб. На місце події викликали слідчу оперативну групу та швидку, так як один з учасників бійки від отриманих тілесних ушкоджень втратив свідомість. Всіх доставили до відділу поліції, там зараз встановлюють, через що сталася бійка та самих активних учасників. І у зв'язку з ймовірними терористичними загрозами та провокаціями усі оперативні відомства міста та області переведені на посилений варіант несення служби. СБУ закликає миколаївців бути пильними під час масових заходів та своєчасно повідомляти осіб та про дії, які можуть призвести до погіршення громадсько-політичної ситуації в регіоні. Служба безпеки України на варті спокою громадян. Особлива увага силовиків напередодні травневих свят. Так, оперативники виявили схованку в гаражному підвалі у середмісті Миколаєва. Знайшли цілий арсенал зброї та боєприпасів. За інформацією спецслужби, вся ця знахідка могла би бути використана для скоєння диверсій, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні під час найближчих тижнів. Саме напередодні першої декади травня оперативники спецслужби спільно з Національною поліцією виявили арсенал зі зброєю, набоями та засобами ураження, який, за оперативними даними, міг бути використаний для скоєння певних диверсійних проявів, спрямованих на дестабілізацію ситуації в регіоні. Також була припинена діяльність адміністратора антиукраїнської спільноти у соціальній мережі. Чоловік з проросійськими поглядами розшукував однодумців. Хочу наголосити, що завданням цієї особи було як скоєння різноманітних громадсько-політичних заходів у регіоні найближчим часом, так і розпалювання в інтернеті ворожнечі, в тому числі міжнаціональної та міжконфесійної. Внаслідок спецоперації чоловіка затримали. У нього вилучена комп'ютерна техніка та листівки з антиукраїнськими гаслами. Дані листівки содержали призывы граждан для объединения с целью сопротивления государственной власти. Данную листовку я распечатал в количестве 1000 штук и распространил в городе Николаеве по почтовым ящикам. В результате распространения данных листовок ко мне стали обращаться жители города Николаева, которых я также привлекал для распространения данной информации. СБУ закликає миколаївців бути пильними під час масових заходів та своєчасно повідомляти осіб та про дії, які можуть призвести до погіршення громадсько-політичної ситуації в регіоні. Закликаю всіх сприяти правоохоронним органам задля того, аби в Україні, на Миколаївщині підтримувався мир та громадський спокій. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І щойно з'явились нові подробиці перенесення судового засідання у справі директора російського театру між Артемом Свистуном та Миколою Кравченком. Адвокат Артема Свистуна заявив до поліції про спробу нападу, через що юрист, власне, і не зміг з'явитися на судове засідання. Отже, далі подробиці з перших вуст у прямій мові. На вулиці Декабристов з напарником побачили підозрюване лице. Как только мы поняли, что он как бы несет какую-то угрозу, то есть по его действиям, потому что мы отходили, он следил за нами, когда мы, то есть, уверились в этом, мы быстро как бы ускорились. В момент, когда мы ускорили шаг, он за нами последовал, тоже ускорил шаг. И тогда, когда мы побежали к автомобилю, он достал пистолет, то, что я видел. И мы успели, конечно же, как бы у него не было достаточного расстояния, как бы нанести нам какой-то ущерб, и мы успели скрыться именно с места именно, то есть чтобы нам, как говорится, не нанес он никакой угрозы. Я думаю, что это связано с теми, как говорится, делами, которые сейчас на сегодняшний день именно происходят на улице Советской, и участие я принимаю как адвокат по делу увольнения Кравченко Российского театра і, відповідно, рейдерського захвату на вулиці Соборної. Нині щодо спроби нападу на адвоката Артема Свистуна працюють вже правоохоронні органи. І до інших тем. Служба автомобільних доріг повідомляє учасників дорожнього руху, що у зв'язку з проведенням велофестивалю «Ми колесо» в місті Миколаїв 6 травня передбачається тимчасове обмеження руху автомобільного транспорту на ділянці автомобільної дороги М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ по вулиці Пушкінській від вулиці Адміральської до мосту через річку Інгул, а також на проспекті Героїв України на період проїзду колони велосипедистів. У Миколаєві презентували реєстр комунального майна про можливості ресурсу та його мету, знають наші журналісти. У Миколаєві такий ресурс розробили вперше. На сайті міської ради кожен охоче має можливість переглянути реєстр комунального майна. Він в себе вміщає на сьогодні об'єкти недвіжності городської власності і транспортні средства. На сьогоднішній день там около 3000 об'єктів. Реєстр комунального майна містить інформацію про найменування об'єкту, адресу балансоутримувача, первинну вартість, нарахований знос та залишкову балансову вартість, також технічні характеристики, квадратуру комунального об'єкту та навіть фото. Происходило все за городские деньги. Потрачено було на это 380 тисяч гривень. У нас було два розробника: Smart City Миколаїв і 30-й Меридіан. Працювали над створенням ресурсу з урахуванням підготовчих робіт близько півроку. У майбутньому реєстр може трохи відозмінитися та містити нову інформацію. Мечтаємо додати технічні паспорти. Тобто, наприклад, щоб житель заходив, або будь-який інший людина заходив, дивився не тільки фотографії, але у нього була можливість подивитися технічний паспорт. Реєстр це дозволяє. Тобто, програмне забезпечення розроблено таким образом, що реєстр дозволяє наповнити ще і цим дополнительним істочником інформації. Такий ресурс надає можливість економити час та навіть поповнювати міський бюджет. Адже кожен підприємець має змогу за кілька хвилин отримати всю інформацію про будь-який комунальний об'єкт та подати запит на його оренду. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Не допустити відміни мораторію на вільний продаж сільськогосподарської землі має намір Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Подробиці озвучили на прес-конференції керівників Миколаївської обласної організації. Відміни мораторія на вільний продаж земель сільськогосподарського призначення вимагає МВФ. Можливість продати паї висловлює частина їхніх власників, але остаточної картини, чи бажають українці продавати землю чи ні, досі немає. Тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вирішило провести референдум, єдиним питанням на якому було б, чи згодні громадяни України продавати землю. Почали збирати підписи, навіть завезли їх до ЦВК, але зустріли опір. 26.04 адміністративний суд окружной города Киева. Такой есть судья Арсирий, который известен как человек, обслуживающий интересы Януковича, как боится, безусловно, судебной реформы, которую сегодня объявили власть Украины. И
вынес решение, запрещающее народу Украины, запрещающее нам с вами проводить референдум. Хоча добре відомо, що тіньовий ринок землі існує вже давно. Якщо продаж землі неминучий, то продавати її потрібно лише державі. Продажа землі можлива. Но давайте візьмемо у передових стран примір. І по риночним цінам може государство у крестьян, як ви виразились, це бувші учасники колхозів, це пайщики, викупати по риночним цінам государство. Це можливо. Нет проблем. И государство остается собственником тех плодородных земель, которых у нас 42 миллиона гектаров. У найбільш розвинених країнах левова частка родючих земель належить державі. Так, на думку виступаючих, повинно бути і в Україні. Якщо людям сьогодні пояснити, скільки коштує ця земля, і сказати людям сьогодні, не продавайте землю, максимум це на 5 років, давайте в оренду, через 5 років ви будете знати чітко, скільки ця земля коштує. Тож збір підписів вирішили продовжити, але вже не на референдум, а щоб з'ясувати остаточну думку власників земельних паїв і не тільки, чи повинна земля в Україні продаватись. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївська багатодітна родина благає про допомогу. Наприкінці березня наймолодший син Владислав випав з вікна квартири, що розташована на 5-му поверсі. Хлопець страждає на синдром Дауна. Життя Владиславу лікарі врятували. Нині він перебуває у палаті інтенсивної терапії. Втім, є негайна потреба у дороговартісній операції на нижніх кінцівках. Світлана Олегівна, мати Владислава, і досі не може стримати сліз. Жінка розповідає, коли сталася трагедія, вона перебувала у сусідній кімнаті. Раптом почула гуркіт. Швидко побігла в дитячу, вікно було відчинене. Тоді пані Світлана викликала швидку. Ми сіли, і в машині їдемо, він мене за руку держить. Ма-ма-ма-ма-ма, і воно носилки, і там тільки руку, щоб я не відпускала, я до останнього. Руку его держала, так знаю, он глазенятки свои вот эти голубенькие. Ма, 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 ма. Я говорю, сынок, мама с тобой, ты что ж ты наделал, сынок? Владислава у критичному стані доправили до лікарні. Медики констатували у нього внутрішню кровотечу та численні переломи кісток. Самостійно хлопець не дихав. Лікарям вдалося стабілізувати його стан, і наразі юнак почувається краще. Нині Владислав потребує надскладного хірургічного втручання, аби у майбутньому міг повноцінно пересуватись. Гама стрижні, які потрібно встановити, коштують приблизно 40 тисяч гривень. Для багатодітної родини така сума непідйомна. 2-3 дні, поки повністю встановляться легкі вже у мальчика, для того, щоб вирішити питання. Якщо ми зможемо зібрати 40 тисяч і на 2 гамма-стержня, так називаємо, піфінеї, то ми зможемо виконати ці операції через мініінвазивний розріз. І в такому випадку ми будемо, ну, якщо не 100%, то 99% впевнені в благоприємному ісході. Наразі є потреба і у донорах, щоб компенсувати кров, яку лікарня використала, аби врятувати Владислава. 8 донорів – це розрахунок по кількості тої ермаси, яку ми йому переливаємо. Це ні в коєму випадку не значить, що ми будемо чекати, поки здадуть 8 чоловік крові. Переливання вже проводяться. Але на момент виписки перед станцією переливання крові лікарня повинна відчитатися по кількості донорів. Родина Владислава та лікарі звертаються до усіх небайдужих допомогти в повноцінному одужанні сина. Адже важлива будь-яка підтримка. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок 41 49 49 78 48 21 92 51. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники змагалися на швидкість, витримку та фізичну підготовку. Який відділ переміг? Далі у випуску. Місяць відбувалися змагання особового складу караулів пожежно-рятувальних частин головного управління ДСНС. Тренувалися у 3 етапи. Перший – у Миколаєві, другий – у Южноукраїнську, третій – у Новому Бузі. Всього участь взяли 29 команд. За програмою змагалися у 3 естафетах. В ході соревновань відбувалися упражнення по комбінованому підйому в окна етажей зданий, подача огнетушащих средств на условный пожар, а также подача стволов в окна 3-4 этажей. В ходе соревнований основная задача была – это проверка боеготовности наших подразделений, а также повышение профессионального уровня личного состава наших частей.
За результатами етапів перемоги у змаганнях зі спеціальної фізичної підготовки виборола команда 27-ї державної пожежної частини з Южноукраїнська. На другому місці опинилася команда 20-ї державної пожежно-рятувальної частини Новобузького району. І третю сходинку посів колектив 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Веселинівського району. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Сьогодні зранку керівництво міста та області привітало ветеранів Другої світової, які наразі перебувають в Миколаївському обласному госпіталі, з наступаючими святами. Під час поздоровлень міський голова Олександр Сінкевич повідомив літнім людям приємну новину. На Миколаївщині проживає близько 600 ветеранів Другої світової. Понад 100 з них наразі лікуються в госпіталі. Приїхали поздравити госпіталь наших дорогих ветеранів. Пожелать им крепкого здоровья, благополучия, достатка, мирного неба и поблагодарить их за то, что в свое время они сделали все для того, чтобы это мирное небо над нашими головами было. З кожним роком кількість людей, які бачили Другу світову своїми очима, все менше. А через конфлікт на сході країни лави учасників бойових дій продовжують поповнюватись. На сьогоднішній день госпіталь ветеранів війни, він визначений як пріоритетним лікувальним закладом третього рівня для надання стаціонарної допомоги ветеранам війни. Це весь той контингент, який відноситься до цієї категорії. Це ветерани Великої вітчизняної війни, афганці, учасники АТО. Окрім державної допомоги, ветерани до Дня перемоги отримують разові грошові виплати з місцевого бюджету. Ми створили свою програму. Зараз, на сьогоднішній день, ми виділяємо по 2000 гривень на два рази на рік, але плануємо, починаючи з середини року, робити по 1000 щомісячно. Окрім усних привітань, кожен ветеран отримав символічний подарунок, а саме цукерки і квіти. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ветеранський клуб «Переможець» відсвяткував 71-ю річницю з дня створення. Концертна програма, яку підготували студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв, зібрала в залі обласного палацу культури аншлаг. На Миколаївщині розпочалась хвиля святкових заходів до Дня перемоги. Звісно, основна увага приділяється саме ветеранам Другої світової. Сьогодні ми проводимо очередне засідання клубу «Фронтових друзів-побідітелів», якому, в принципі, сповнилося 71 рік. В 46-му году ветераны-освободители города Николаева впервые создали клуб фронтовых друзей-освободителей. Зустріч вирішили поєднати з святковим концертом за участі студентських колективів. Сьогодні ми представляємо програму «Закривне серце», адже завдяки перемозі, яку ми сьогодні визначаємо днями, ми все ж таки маємо Україну вільну, ми нашу рідну Україну, і молодь сьогодні повністю цю програму присвячує якраз тематиці Україна. Пісні, танці, вірші – на сцені було все для підняття настрою людей поважного віку. Хороший концерт, гордість за нашу, що нас не забуває до сих пор, тому що время йде, сонце всходить і заходить, а здоров'я тільки входить. Кілька ветеранів на 72-ї річниці закінчення Другої світової війни отримали з рук представників обласної та міської влади нагороди. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 9 травня жителька Миколаєва Марія Домогацька відзначатиме ювілей. Святкуватиме пані Марія подвійну дату – День перемоги та 95-й день народження. Ми бажаємо довгих літ здоров'я, щастя, багато радості у сім'ї, у дворі, навколо гарних людей. Пані Марія зустрічає нас стримано, але спогадами із власного життя ділиться охоче. Народилася жінка в Орловській області у багатодітній сім'ї. У 1942-му за власним бажанням пішла на фронт. От тут я пішла в армію. Да. Сперва я пожелала. Треба ж допомагати. Нікому не сказала, мама не знала, пішла в армію. А коли сказали, що треба збиратися ось так і так, боже, що було, крик, вою. Юна Марія залишила батьків, сестру та 4 братів і пішла працювати в польовій хлібопекарні. З роками рідних, окрім молодшої доньки та її сім'ї, у ветерана не лишилося. В путі все було. У нас або що ціле кілометр, і корити везли, і муку везли, да все на світі, і пекарні, що треба.
і корити, все, все буквально. І так куди, дійшли до Берліна. Майже півтора роки пані Марія працювала у їдальні неподалік Берліна. Наприкінці 1947-го повернулась додому. Там одружилась із товаришем одного з братів, значно старшого від неї. На той час однолітків у Марії Іванівни не було. Ну, він мені якось з дитинства любив. А у нас брат був старший, Коля, з 9-го року. І вони дружили сильно. І вместе гулять ходили, і він там часто приходив. От, і за нього вийшла замуж. Ну, надо ж этому бути. Потрапила до Миколаєва пані Марія вже коли з'явилися онуки. На той час донька вже змінила непросте сільське життя на роботу в місті, де на вулицях ростуть абрикоси. Тож, доглядаючи малечу, для найменшого онука вона стала другою мамою. Так все, закрутилось, завертілося, я на снім, і везде, він здесь 35-ї школи ходив. И бабушка везде, на все праздники, на все концерты, на все мероприятия, как дети. Вот мама ходит, а у нас бабушка, все фотографии, все бабушка. У пані Марії є три онуки, але не лишилося старших синів. Вона має лише середню освіту і багаторічний стаж роботи. Нагородами, як справжній трудівник, не пишається. За короткими оповідями проскочило життя. Але одну емоційну травневу історію згадує донька Валентина. Маленькая девочка, я даже не знаю, сколько там, годика 4, наверное, и она ей дарит сирень, мама как расплакалась, я не могу успокоиться, идем дальше, гвоздику ей дарит мальчик. И она насобирала такой прям, она говорит, я уже нести не могу, сколько ж там было пройти, один квартал с Адмиральской до Свердлова, и вот это каждое дитё идет, дает ей, дает, это было прям... Напередодні ювілею пані Марія скажеться на занадто довге життя, проте сильний дух не сховати за похмурими словами. Під час спілкування Марія Іванівна справила на нас неймовірне враження. Рада тому, що вона є у мене. Говорять, коли мать є, не сирота. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Покладання квітів, оркестри та спогади про подвиги загиблих героїв. В Коларівці відбувся пам'ятний мітинг на честь 73-ї річниці з моменту загибелі бійців 61-ї Слов'янської дивізії. Вже четвертий рік поспіль керівництво загальноосвітньої школи номер 39 організовує пам'ятний мітинг на знак глибокої пошани про загиблих героїв. Це бійці 61-ї Слов'янської дивізії, 187-го гвардейского полка 2-й роты под командованием старшего лейтенанта Житкова, которые занимали эту позицию 26-27 марта 1944 года. Вони є прикладом патріотизму, вони є прикладом героїзму, вони взагалі є прикладом в багато чому для нащадків. Саме ця дивізія першою почала визволення Миколаєва від загарбників. Відсюди було розвернуто наступлення на Терновку і далі на город Миколаїв. Бої були дуже упорними, наші бійці потеряли велике кількість личного составу. Це пам'ятний знак, який був учреждений жителями села Коларова. Дело в том, что часть бойцов, которые погибли вот в этом районе, были захоронены в этом кургане. Директор та вчителі переконані, подібні заходи необхідні, адже діти повинні знати своїх героїв, історію свого народу. Наші діти вважають, що це необхідно для них самих. І кожного року, напередодні свята 9 травня, ми приїжджаємо сюди, ми вклоняємося нашим воїнам, які загинули на нашій миколаївській землі, ми покладаємо квіти, і ми завжди, ви почуєте це сьогодні, як було в одному із кінофільмів, приїжджаємо сюди, беремо військовий оркестр, і вибачте за слово, але вжаримо смуглянку. Меморіальний захід супроводжувався виступами військового оркестру. Діти також виразили шану героям, що загинули за мирне небо над Україною. Я приїхав сюди зі своїм класом, щоб вшанувати пам'ять загиблим військовим, які померли під час Другої світової війни. Вони захищали нашу країну як
як найбільший скарб, і ми їм дуже-дуже вдячні. Для мене це важливо, тому що ці військові, вони померли, щоб ми зараз всі люди жили тут. А після офіційної частини учні, вчителі та місцеві жителі поклали квіти до пам'ятного знаку. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти у п'ятницю 5 травня. Завтра буде черговий випуск телевізійних новин Миколаївщини о 19:00. І завтра вже будуть інші події. Я прощаюся з вами і до побачення.